Ще школяркою Віра Паненко закохалась в альпінізм, і стрімкі гори стали сенсом її життя. А нині заслужений працівник освіти України, член Союзу фотохудожників України і мандрівниця всю себе віддає дітям, яких так само вабить шлях сходження до вершин. Першість нашого клубу «Балаковець» зі схилолазіння ми присвячували традиційно Міжнародному дню гір. Але так сталося, що одна з наших провідних команд захищала цей день на Кубку України честь клубу, тому ми перенесли наші змагання. А зараз від імені головної суддівської колегії я вітаю всіх учасників змагань і змагання відкриваємо. Це тільки на перший погляд здається нічого складного. Чіпляйся за виступи і піднімайся вгору. Проте не раз доведеться зірватись із цієї стіни, перш ніж опануєш техніку лазіння спочатку на штучних, а згодом на природних скелях. Пальці повинні утримати вес людини і не раз. Чому ще стриваються? Нужно, опять же, робити техніки. Нужна правильна постановка ног, правильна постановка рук, поворот корпусу. Це теж дуже важливо. Юні сумські абалаківці в клубі натреновують спеціальні фізичні якості – швидкість, силу, гнучкість, координацію, витривалість. А головне – постійну взаємодопомогу у різних видах спорту. Ми отримуємо різні прийоми іменно передвіження, ну, імітуємо різні ситуації в горах, тобто всякі там підйоми, спуски, лазання. Також це робота з пострадавшими. Тобто підйом пострадавшого, перенос пострадавшого, як можна зафіксувати пострадавшого. Тобто теж частична медпідготовка. Також орієнтуванням ми займаємося. Ще в нашу повноваження входять байдарки, велоспорт. Тобто ми займаємося дуже багатьма різними видами. Цей вид спорту може допомогти іменно в кар'єрі, так як є така професія, як промисловий альпінізм, де, опять же, потрібна робота з вірьовками, з карабінами. І це, випускники клубу можуть займатися цією роботою. Цього дня на змаганнях внутрішньоклубної першості юні абалаківці підкорюють новий тренажер – інтерактивний скеледром. Я тут займаюся вже второй год. Мені подобається лазити. У мене є дані для цього. А що таке дані? Як це? Розкажи. Іменно я до цього займалася акробатикою. У мене є сила, щоб лазити. Я хочу це продвинути і йти далі і далі. Керівник секції, майстер спорту міжнародного класу з альпінізму, говорить, нині тренує близько півсотні дітей обласного центру. І цей новий тренажер дає значно ширші можливості для спортивної підготовки зі скелелазіння. Цей вид спорту нині на підйомі. Цей стенд дозволяє тренуватися з дітьми, з маленькими, там, скажімо так, від 5 років. Якщо 10 років тому їх по Україні було одиниці, то зараз практично в кожному місті, не практично, а в кожному місті є скелодроми, тому що це олімпійський вид спорту став з цього року. Клуб існує давно, але перший стенд з'явився, скажімо, років 15, мабуть, назад. От, починався з цього залу, тобто це були просто зацепки, приключені к стіні. Зараз у нас з'явився новий тренажер 12 Climb. Інтерактивний, так називаємо, на от цьому маленькому кусочку, тисячу раз, і категорія сложності, там, від найпростої, в скалазанні є категорія сложності, там, це від 4А до 8Б. Система працює через спеціальний додаток на смартфоні. От вона так посвітилась, ми нажимаємо на лампочку. Є приложення, ви вибираєте трасу, нажимаєте на телефоні, і воно підсвічується траса. Є і в Києві такий є стенд, і у нас є такий стенд, ми просто через телефони, говорим, там така-то траса, і підсвічується, і вони лізуть, тобто на відео знімається прохождення, і ми. Тобто не обов'язково їхати. Скелелазна підготовка в приміщенні, а далі виїзди до реальних скель. Альпінізм і скалолазання – трохи різні речі. Альпінізм – це восхождення, скалолазання – це… Якщо раніше скалолазання було підготовительним к альпінізму, то це зараз окремий вид спорту, і він розвивається, і дуже круто. Коли закрили Крим, у нас оказалося в Україні дуже багато скальних районів, але вони слабо розвиті, тому що до цього розвивали тільки Крим. Зараз їх цих районів около 10. Плюс, опять же таки, якщо карантинні обмеження знімуть, то діти можуть виїжджати там і в Європу, і на Кавказ. Миколаївчиками, що подарували цей комплекс гуртку скелолазіння, стали двоє депутатів Сумської міської ради. Адже, розповідають, і самі виросли в цьому клубі. Як випускник клубу «Абалаковець» завжди переймався цим видом спорту, в молодості займався, безпосередньо їздив в Крим на скали.
І так сталося, що до нас звернулися наші колеги по туризму і альпінізму і попросили допомогти в вирішенні цього питання. Ми долучилися з Євгенієм Касьяненко до лобізму, можна сказати, виділення коштів територіальної громади саме на даний стенд і на те, щоб наша молодь, наші дітки могли сучасно розвиватися і займатися даним видом спорту. Я займався непосередньо альпінізмом, але без скалолазання альпінізму не буває. Тому тут і в туризмі також скалолазання потрібно. Так що, як раніше це було для України недосяжно такі доски мати інтерактивні. На сьогоднішній день у нас появилась така можливість, її в Києві виготовляють, і це гораздо дешевше. От, і ми вирішили подарувати за кошти депутатські свої, розпорядилися, щоб у нас була в Сумах також інтерактивна доска. Тут 7Б – максимальна категорія, тобто та, яка буде на виступах на Олімпіаді. І можна ж тренуватися не одному, тут, а сразу 4-5 дітям, щоб вони працювали. Парні скалолазні гонки. Наші випускники були на Евересті, тому чому б нам не отримати в Суми олімпійське золото? Депутати говорять, більша стіна для скелолазіння облаштована ними ж у міському парку імені Кожедуба. Впевнені, сумським дітям і молоді потрібно створювати якнайбільше можливостей – обирати той чи інший вид спорту. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, АТВ.